Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд швейцарського годинника EDOX Delfin Meccano. Головна особливість – скелетонізований циферблат годинника, через який можна спостерігати за роботою механізму. Тут встановлено механічний калібр EDOX 853 на базі Sellita SW200. 26 каменів, є автопідзавод, а також можливість ручного заводу з ключа. Задня кришка прозора, тож подивитися на механізм можна і з іншої сторони. Циферблат захищає стійке до бойових подряпин сафірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям. Діаметр 43 мм, а товщина складає 12,5 мм. Ключик з подвійним ущільнювальним кільцем, на різьблені. Водозахист 20 атмосфер. Комплектується м'яким каучуковим ремінцем. Стандартна сталева застібка. Коштує годинник трохи менше 2000 доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!